Жахливі квіти війни. Виставка із такою назвою відкрилась у Херсонському артхабі. Тут представлені картини, зроблені з уламків російських снарядів. Їх автор – Василь Чайковський, житель Антонівки. До повномасштабного вторгнення чоловік працював тренером. Я якось пробував, що вийшло з цього. Воно затягує дуже. Почали роботи появлятися. Більше 20 штук. Це ж уламки, які не тільки можуть поранити, там, покалічити, а й вбити навіть. Вони бомблять наші хати, вони вбивають місцеві жителі. Так що про це повинні знати всі. Вони злодії, їх потрібно наказувати. В експозиції, розповідає автор, представлені фотороботи з наслідками обстрілів Антонівки, квіти та герби. Це моя перша поробка. Вона дуже цікава, тому що тут великий набір, дуже великий набір оцих уламків. Це і гради, це і шрапнелі, це і касетні бомби, які розривались біля нас. Матеріалів як для картин, так і для світлин вистачає, говорить їх автор, адже Антонівка під обстрілом щодня. Ця виставка повинна бути для того, щоб ті, хто знаходиться далеко від Херсону, міг побачити результати приходу агресора. Це історія наша, з цим нам жити далі. В цих страшних умовах ми знаходимо час для мистецтва, для творіння і створюємо такі речі від штук, які вбивають людей, розумієте? Одні їх приносять нам для того, щоб вбити, а ми їх перетворюємо на мистецтво. Ну, я вклоняюсь таким людям, тому що, мабуть, саме це дає нам сили жити і нас не перемогти. Після відкриття виставки в артхабі в укритті відбувся концерт гурту «The Cum». Ми бориспільський гурт «The Cum». Як «The Beatles», тільки «The Cum». У Херсоні хлопці з гурту заспівали 18 власних пісень. Написали після повномасштабного вторгнення, які пісні, які просичені, насичені війною, пісні, ми їх називаємо антиокупантські, але будуть пісні, які написані були до повномасштабного вторгнення, більш такі життєрадісні. Життєві, да, вони у нас всі іронічні. До Херсона приїхали, аби розважити та зарядити енергію містян, говорять музиканти. Нас йдуть рятувати, напівам бригати, не вживлять брехні та радянської мати. Вернемо нацисти, бандеру шукати. Хлопці співають про наше життя, про те, що ми, взагалі кожен із глядачів, який зараз тут, і всі українці відчувають, і співають правду, не підбираючи слів. Вони просто співають, як є, як в них на душі. Дякуємо вам, що ви такі круті. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.